Оселя людини – це окремий світ, і вхід у нього кожен хоче оформити по-своєму. Зазвичай це прагнення перетворюється у тривалі мандри крамницями. Так було раніше. Тепер втілення ідей дизайнерів зібрані в одному гіпермаркеті дверей. З нього повернулась наша журналістка. У столиці на Московському проспекті 26 відкрився перший спеціалізований гіпермаркет дверей. Широкий асортимент від найпростіших до ексклюзивних ручної роботи представлений на площі 3000 квадратних метрів. Виробники – Україна, Росія, Білорусь, Польща, Італія, Іспанія та Індонезія. Цей проєкт, в першу чергу, цікавий тим, що тут, в одному місці, зібрано все те, на пошуки чого можна потратити час, поїздки і так далі. Вот. А главная цель, которая стоит перед этим гипермаркетом, это создать культуру потребления дверей. На відкритті міста дверей відвідувачі щиро дивувались розмаїттю представленого товару. Большое количество поставщиков, да, даної продукції, разнообразием продукції, интересним рішенням подачі, да, даної продукції. То есть такого аналога такого нет. Вроде как город, да, а в то же время одни двери. Ну, интересно на самом деле. У гіпермаркеті продаються три сегменти дверей. Найпростіші вони і найдешевші. Другий сегмент розрахований на гаманець середнього розміру. А третій – ексклюзивні двері ручної роботи. Такі, як, наприклад, двері з масиву червоного дерева індонезійського виробництва. Тут представлені, ну, в общем, двері, зібрані, мабуть, зі всієї України. І найкращі російські моделі. То есть, если люди пойдут в этот гипермаркет, то купят именно качественные двери, ну и в разной ценовой категории. Поэтому я приглашаю всех подойти сюда и посмотреть на ассортимент шикарный. Є в магазині і товари по догляду за дверима, а також хвіртки, ворота, шлагбауми. Тобто все, що може закрити і відкрити прохід. Дивуватимуть клієнта також і спеціальними акціями. Покупатель отримає дополнительні услуги, дополнительний сервіс. Врезку дверей. Ми будемо проводити мастер-класи по установці дверей. У магазині працює відділення банку, в якому кожен покупець може оформити кредит з нульовою ставкою та придбати у розстрочку будь-який товар. Тетяна Бойчасна, Андрій Гегеля, телеканал Київ.